тобі. Шановні друзі, я хочу дуже щиро подякувати і Богдану Петровичу, і всім, всім вам, що знайшли можливість відірватися від освітнього процесу, від підготовки до початку. Викроїли той час всім нашим гостям із Києва, що приїхали, що виступили тут. Я розумію, що ви не змогли сказати те, що хотіли, в зв'язку із браком часу. Так відкрили малесенький куточок під великим ідеалом, який ще треба вивчати і показувати. Я вам щиро дякую, Богдане Петровичу. Підійдіть, будь ласка, сюди. Є малесенький подаруночок для вас. Я переконаний, що ця наша робота буде продовжена і ми багато разом зробимо. У нас вже є певні задумки з певною Світлани. Так, і я думаю, що ми лише почали цю роботу, вона продовжиться і буде мати гарний результат. Про Бойківщину, про Східну Бойківщину знають не лише тут у нас, і не лише в Україні, а у світі. Я щиро вам дякую, Богдане Петровичу, за те, що мали змогли приїхати, показали нам, що змогли показати. Дякую. Наша співпраця буде продовжуватися і принесе, надіюся, гарні плоди для всіх нас. Дякую вам щиро. Дякую. Я недавно був студентами, майже місяць тут. Можна багато про що говорити, там не було часу, я був зорієнтований на 5 хвилин, тому я трохи спішив там. Багато про що є говорити, справді. Надзвичайно цікавий район і перспективний. І багато його підтримують науківці. Я всім дякую адміністрації, музею і всім краєзнавцям. І тим учасникам професійним. Дякую всім гостям, всім за можливість прийти в музей, особливо подякую Ксені. Збіжіть по господарству. Я також хочу всім подякувати. І зараз ми запрошуємо всіх наших гостей у нас на обід. Ми далі там продовжимо наше таке неформальне спілкування, обговоримо подальші плани, подальші задуми, як ми будемо далі працювати.